3 серпня в різних країнах відзначають смачне свято – День кавуна. Відмінно тамуючи спрагу і будучи зовсім не калорійним, кавун, звичайно, заслужив на своє власне свято. Хоча й невідомо, хто і коли його встановив, але від цього він не втрачає своєї популярності. Сьогодні можна з упевненістю говорити, що свято стало міжнародним. Наш зоопарк не оминув святкування Дня кавуна. Ми пригостили більшість наших вихованців солодкою та соковитою ягодою, а саме рептилій, приматів, ведмедів, криланів та навіть дикобразів. Кавуни корисні для травлення тварин і збагачення вітамінами. З великим задоволенням кавунами ласували і слони Хатензі, і бегемотика Степаніда, а також наші чорнобурки та єноти. Чорнобурі лисиці Джері та Джина майже одразу приступили до частування, та лише час від часу відволікались на співробітників, спостерігаючих за процесом. Тим часом єнот Мен та Шоу з неабияким запалом вибирали м'якоть лапками та ласували взагалі не відриваючись від такої приємної справи. Звичайно, тварини спочатку починають виїдати смачну та соковиту м'якоть і тільки наостанок залишають кірку. Хоча слон або бегемот дрібними кавунами може ласувати цілком. Окрім користі та урізноманітнення раціону наших вихованців, ми отримуємо естетичне задоволення спостерігати за тим, з якою насолодою та інтересом наші улюбленці отримують смаколики. Тому, якщо ви теж любите цю ягоду, приєднуйтесь до святкування Дня кавуна. З'їжте його з друзями на природі або вдома, порадувавши дітей.